хто такий лідер. Подивіться на мою руку. Бачите, вона складається з 5 пальців. 5 різних пальців. І нам потрібно 5 пальців, щоб мати руку. Тому що кожен робить щось інше, ніж наступні пальці. Якщо б у вас всі пальці були як вказівний, чи була б у вас добра рука, це найкращий ваш палець. Ні, у вас не буде доброї руки, тому що ви потребуєте чогось, що цей палець може робити, а цей ні. І ще в одному сегменті програми я розповідав вам, що на Близькому Сході 5 пальців, складених разом, називається хамза. Це благословення. Якщо 5 пальців розведені, це прокляття. Якщо ви піднесете до чиєгось обличчя 5 розведених пальців, ви проклинаєте його. У чому різниця між благословенням і прокляттям? Приблизно 10 сантиметрів. Якщо ми різні і разом, це благословення. Якщо ми різні і роз'єднані, це прокляття. Яка ж тоді роль лідерства? Подивіться на мою руку. Який палець є найважливіший? Великий. Знаєте чому? Тому що великий палець формує руку. Це єдиний палець, який може працювати з усіма іншими. Якщо у вас немає великого пальця, у вас немає руки. Якщо в результаті якогось нещасного випадку у вас не стало великого пальця, хірург повинен бути зламати здоровий палець, щоб він міг працювати як великий, щоб у вас була працездатна рука. Знаєте, що таке лідерство? Це назва моєї книжки. Бути лідером – це бути великим пальцем. Зробити так, щоб ми працювали разом, щоб ми зі своїми відмінностями працювали як рука. Багато людей думають, що лідерство – це вказівний палець. Робіть це, робіть те, вказівки людям, що потрібно робити. Це теж лідерство, без питань. Але воно підходить лише для стартапів або в ситуаціях, де бракує часу. Або великий рівень ризику. Хтось повинен сказати, вистачить розмовляти, час занадто дорогий, щоб його витрачати на розмови. Робіть щось, краще бути приблизно правим, ніж точно неправим. Це нормально, це лідерство. Але для організації, що знаходиться у розквіті, в якої немає кризи, в нормальній ситуації, це є лідерство. Зробити так, щоб різні люди працювали разом, запилювали, збагачували один одного різними точками зору. Це як група сліпих, що описують слона. Кожен з них бачить частину або відчуває частину. Спілкуючись між собою, вони складають цілу картину. І теж в менеджменті жоден з нас не є надзвичайним, жоден не може зробити всього. Насправді нам потрібно працювати один з одним, доповнювати один одного. Тоді ціле стає сильнішим, ніж його частина. Як же лідер досягає цього? Як зробити так, щоб різні люди